А звідки у вас кошти на нерухомість у Чорногорії? Це чисто кеш був. Це сумка або пакети. Ви що? Подивіться на мене. У мене БМВ, і я ще й за рулем. У мене до і прав немає. Ви що? Про що ви говорите? Беззубенко спросив, а де здесь ми в цій схемі? Леся, я вас дуже поважаю, але відповідати я не буду. Привіт, мене звати Леся, і сьогодні у мене для вас нова історія про старі порядки у СБУ. Ні, не тільки про те, як заробляти копійки і жити, їздити, відпочивати елітно. Цього разу все набагато цікавіше. Про те, як обслуговувати і відмазувати тих, кого мав би контролювати і розслідувати. Усе, що ми робимо для вас, тож підписуйтеся на цей канал, щоб не пропустити найцікавіше. А якщо хочете нас підтримати і долучитися до нашої роботи, тисніть кнопочку «Донат». Вітаємо! Це «Наші гроші», розслідування Бігус. Самочко, пам'ятаєте? Такий колоритний був персонаж. З СБУ. Нерухомість на мільйони доларів, російські паспорти. Після нашого розслідування він ще давав таке пафосне інтерв'ю, в якому казав: «Мене не закопати. Я насіння, я проросту». І що? І ось проклюнулось. Сьогодні в нас іще один герой з Департаменту економічної контррозвідки Служби безпеки України. В цілому нічим не гірше за попередника. Трохи менше нерухомості в Україні, трохи більше за кордоном і взагалі молодість і нахабство, які пророкують йому велике майбутнє. Леся Іванова, СБУ, тиск і бізнес. Клуб, ресторан, спа, сад і навіть басейн. І все це тільки про дах. Джек Хаус – одна із найстильніших і, відповідно, найдорожчих новобудов Києва. Забудовник обіцяє мешканцям нову якість життя у самому центрі столиці. Але останнім часом рекламу Джеку роблять не так елітні архітектура і дизайн, як елітні правоохоронні мешканці. Низку квартир тут отримали топ-посадовці Служби безпеки України. Не купили, а саме отримали, як службове житло. Голова Департаменту контррозвідки СБУ, заступник голови СБУ. А нещодавно сюди прописалася іще одна СБУшна родина. Родина Миколи Беззубенка, начальника першого управління економічної контррозвідки СБУ. При цьому сам Беззубенко далеко не безхатько. Зараз він живе зовсім поруч із ультрадорогим Джекхаузом. Теж у новобудові, теж у центрі Києва. У просто дуже дорогому житловому комплексі «Французький квартал». Квартира на 160 квадратів у цьому домі записана не на Беззубенка, а на його тестя. І саме звідси регулярно вранці виїжджає на роботу... не тесть, а наш СБУшник. На туарегу, записаному не на себе, а на дружину. А це виїжджає сама дружина на новенькій BMW X7, записаній не на себе, а взагалі на сторонню тьотю. Так, величезна квартира, дорогі автівки, а йому ще й пафосну службову дають. Ви вже, скоріш за все, зрозуміли дві речі. Перша, у Беззубенка з житлом і фінансами все дуже добре. Друге, Беззубенку геть не потрібна службова квартира. Саме час запитати, а як у СБУшника все це добро з'явилося? І чому держава дарує йому нову якість життя, коли у нього і зі старою все чудово? Ми залишили Беззубенка якраз по дорозі на роботу, тож давайте повернемося назад до нього і, власне, про роботу поговоримо. Ранковий маршрут Беззубенка стабільний і навіть нудний. Він прямує на роботу. Робота також у центрі. У непримітному з вулиці будинку знаходиться дуже впливовий підрозділ СБУ. Головне управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки. Скорочено ГУКЗЕ, або ж просто економічна контррозвідка. По сусідству з управлінням розташований готель «Хілтон», у ресторані якого економічний СБУшник проводить прийом. У теплу пору року саме тут, на літній терасі, у робочий час можна стати свідком його неробочих зустрічей. Наприклад, із колишнім колегою, екс-очільником слідчого управління СБУ Олександром Кравченком, або з Назаром Шептицьким, пасенком Олександра Рувіна, очільника КНІЦЕ, повелителя всія судових експертиз України.
Поки чоловіки спілкуються, спробуємо пояснити, яким чином Беззубенко опинився на одній терасі із цими непересічними людьми. Миколі Беззубенку усього 36 років. Попри молодий вік, він уже має звання полковника і посаду начальника управління. У Службі безпеки він із 2007 року спершу працював у СБУ Києва, а потім перейшов в економічну контррозвідку. Економічна контррозвідка – це дуже широкий підрозділ СБУ, практично всеосяжний. Він курує усі можливі сфери економіки. Наприклад, перше управління Беззубенка здійснює контроль за фондовим ринком, держкомпаніями, банками, фінансово-промисловими групами і багато чого іншого. Грубо кажучи, зона їхньої відповідальності – та будь-що, від банальних обналог до біотероризму. Але особливо слід виділити два пункти – бюджет та охорона здоров'я, адже саме на них сфокусувався наш герой. Сергій Ледін – співвласник компанії «Діавіта», яка продає препарати для діалізу. 4 роки тому у цьому самому офісі, розповідає Ледін, Микола Беззубенко і його підлеглий Роман Неговєлов нібито вимагали у нього відкат. Відкат із запланованого 140-мільйонного контракту «Діавіти» із Міністерством охорони здоров'я. А вопрос был так поставлен. А где здесь мы? Мы хотим определенную часть из этого. Сколько? 5% хотя бы. Ледін не здивувався ані вимозі, ані сумі. На той час 5% від контрактів із МОЗом були традиційною подякою за спокій правоохоронцям. А Беззубенко з Неговєловим, каже Ледін, були традиційними збирачами цієї подяки для СБУ. Это чисто кэш был. Это сумка или пакеты. Это была системная работа этих двух лиц. В первую очередь они работали с потенциальными поставщиками, с импортерами товаров этого. Да? Все эти компании были под каблуком. Однак у той час традиції якраз змінювалися. Ледін на вимогу виробника почав працювати по прямих, максимально білих контрактах. Виробник, імпортер, МОЗ. І сама можливість дякувати СБУ відпала. Беззубенко спросил, а где здесь мы в этой схеме? Я говорю, схемы-то никакой нет. Способа, сказать, выведения каких-то бонусов, благодарности или денег, назовем их так, в любой форме мы просто не имеем. На что господин Неговелов сказал, вы не беспокойтесь, мы вас научим, как это сделать. Від пропозиції, каже Ледін, він відмовився. Після чого з'являється кримінальне провадження проти його компанії. Слідство веде економічна контррозвідка СБУ. Та сама, де працюють Беззубенко із Неговєловим. Це, до речі, знову відсилає нас до Сімочка, тому що Беззубенко був підлеглим Сімочка на той час. Але кеш – це кеш. Ми не можемо подивитись, як його складують і де його складують, в яких пропорціях його розподіляють. Єдине, що дозволяє його якось відслідковувати, це вже витрати. Тому що валізку готівки видно лише у стилі життя. І я так обережненько скажу, що спосіб життя у родини пана Беззубенка дійсно радше відповідає сумці кешу, ніж зарплаті Служби безпеки України. Жодних звинувачень, звісно. А просто подивимось на ряд певних дивних збігів. Уся коштовна нерухомість у столиці оформлена на родичів – батьків Беззубенка та його дружини. Ось у цій новобудові бізнес-класу на Печерську на маму СБУшника записана квартира. Однокімнатна, ринковою вартістю під $80 тисяч. Звідки ця квартира? Зрозуміло. Її купили одразу після того, як продали квартиру батька у іншій новобудові. Загадка ж, звідки взялися гроші на ту співмірної вартості. Адже батьки Беззубенка ніколи не мали бізнесу. Мати працювала у лікарні, батько працює на заводі із зарплатнею у 2000 гривень. Говорити з нами він відмовився. На те, що Беззубенка зареєстрована ще одна квартира у тій же Печерській новобудові, де й мамина. Теж однокімнатна у подібну ціну. Окрім того, у 13-му році ця ж теща стала власницею квартири у ще одній київській новобудові, площею у понад 100 квадратів і вартістю у 4,5 мільйони гривень. Джерела походження коштів на обидві квартири – туманні.
Офіційно теща Беззубенка підприємець. Але, по-перше, її основний вид діяльності – це роздрібна торгівля злотківі на ринках. А по-друге, жодних офіційних прибутків за неї за останні років 10, за нашими даними, теща не отримувала. При цьому, судячи із наших спостережень, тесті з тещою живуть не у накуплених квартирах у столиці, а у рідному селі у Київській області. Ось із тещиного будинку виїжджає тещина «Шкода». Одразу за нею мікроавтобус тестя. Нагадаємо, саме на тестя оформили квартиру у французькому кварталі, де живе Беззубенко. Як тесть її купив – уже традиційно загадка. На папері він, як і теща, бізнесмен. Але доходів з цього бізнесу чи зарплати у нього, як і в тещі, нуль. І загадка лишиться загадкою. Можна з вами поговорити, будь ласка? Буквально 5 хвилин. Я хотіла запитати Пане Вікторе, чудесна математика працює не тільки з нерухомістю, але й з рухомістю. Сам Беззубенко наразі частіше їздить на «Лексусі». Мало не єдине, що зареєстроване особисто на нього. Салонний «Лексус», придбаний у 2016 році, мав коштувати СБУшнику 50-60 тисяч доларів. Нагадаємо, Беззубенко практично усе життя пропрацював у СБУ. Дружина Беззубенка офіційно володіє тільки отим самим туарегом, на котрому інколи їздить СБУшник. Придбала вона його у 2013 році новим, а нова така автівка мала обійтися їй у 55-60 тисяч доларів. Невідомо, де їх знайшла жінка, що станом на 13-й рік, за нашими даними, уже 3 роки не отримувала ніяких доходів. Народила першу дитину і з того часу ніде не працювала. Але цікавіша інша її машина. Нині Юлія Беззубенко їздить на новій BMW X7. Фіксуємо її за кермом цієї автівки не раз. Їздить Юлія Беззубенко, але офіційно BMW вартістю у 3 мільйони записали на жінку, яка в останні роки працювала у клінінгових фірмах і кол-центрі, а живе у панельці на відшибі. У мене нету машини. у вас нема У машини? мене нема. Я взагалі не їду, посмотрите, я живу. Подивіться на мене, у мене BMW, і я ще й за рулем. У мене до і прав нема. А тепер уявіть, людині, чия родина оперує такою кількістю дорогої нерухомості і рухомості, СБУ ще й видає службову квартиру в одному з найдорожчих житлових комплексів столиці. За законом, єдина обставина, за якої вже забезпечений житлом СБУшник може отримати службову квартиру, це коли його житло так далеко від роботи, що він геть не може виконувати свої трудові обов'язки. Але ж Беззубенко живе зовсім недалеко від управління. Машиною вранці десь хвилин 10 без корків. Дивіться самі, ось виїхав з дому, а ось уже запаркований під управлінням. Але найбезглуздіше навіть не це. Квартира у Джеку двокімнатна. Жити у ній Беззубенко з дружиною і 2 дітьми навряд чи буде. Тож цікаво було би послухати, як керівництво СБУ пояснить своїм рядовим співробітникам, тим, котрі справді потребують житла, чому вони стоять у черзі роками, а Беззубенку тим часом видають квартиру за 5 мільйонів, котра йому навіть не потрібна. Бувають моменти, коли ти розумієш. Все холєра. Нічого нового, нічого творчого. СБУшник з економічного департаменту. Квартири, лексуси, квартири, ще квартири, знов лексуси. Мама любить скорость, папа любить простір. СБУшники типові як панельки на Позняках, яких вони, до речі, ніколи не житимуть. Але дяка пану Беззубенку, його оточення вирішило побудувати власний житловий комплекс у Чорногорії, тож ми якось розбавимо розповідь. Будва – старовинне містечко на півдні Чорногорії, на самому узбережжі Адріатичного моря. Середземноморські краєвиди і архітектура, теплий клімат і затишні бухти. Будва – одне із найпопулярніших курортних міст у Чорногорії. Тож не дивно, що ця місцина привабила і Беззубенків. У Чорногорському реєстрі нерухомості ми знайшли 2 апартаментів, власницею котрих українка на ім'я Юлія Беззубенко стала у травні 2015 року. Чорногорський реєстр не розкриває повну адресу, але ми точно знаємо район. Одна із квартир, наприклад, розташована у районі Госпоштіна. Це найпрестижніша частина міста, поблизу історичного центра і моря.
Квартири аналогічної площі тут зараз продають за 130 тисяч євро. Тут саме час іще раз нагадати, що Беззубенко – простий правоохоронець, а його дружина станом на 15-й рік все ще сиділа в декреті і ніде не працювала. Ми намагалися поспілкуватися із Юлією Беззубенко, розпитати її про Чорногорію, а раптом просто збіг. Однак, зачувши слово журналісти, вона кинула слухавку. Пані Юлія, добрий день. Мене звати Леся Іванова, я журналіст програми «Наші гроші». Ми наразі знімаємо сюжет про СБУ і про вашого чоловіка, про Миколу Беззубенка. Сам Беззубенко зробив вигляд, що не розуміє суті питання. А звідки у вас кошти на нерухомість у Чорногорії? У мене такі, ви що? Про що ви говорите? Про квартири вашої дружини у Тут Будві. заборонена зйомка на території режимного об'єкта. Взагалі, режимний об'єкт, вийдіть, будь ласка, за територію. Тож ми продовжили шукати і зрозуміли, що збігів тут аж якось забагато. Наприклад, ось такий. Навесні 18-го року Юлія Беззубенко виписала довіреності на представництво своїх інтересів у банках Чорногорії. Виписала на таку собі Аліну Жупій. Тоді ж на чорногорських сайтах з'явилася новина. Компанія «Статус Строй Груп», якою керує жінка із таким самим іменем Аліна Жупій, починає будувати житловий комплекс у курортному містечку Бечичі. Це частина муніципалітету уже знайомої вам Будви. Власний басейн, сад і вид на Адріатичне море. Апартаменти тут будуть коштувати під 2000 євро за квадрат, тобто 100 тисяч євро за однокімнатну. Такий собі Джек Хаус по-чорногорськи. Офіційний власник забудовника «Статус Строй Груп» Олександр Юрченко. Звісно, це поширене ім'я та прізвище. Але цей об'єкт просуває агенція нерухомості зі схожою до забудовника назвою – «Статус М». Співробітниця «Статусу», котра адмініструє його сторінку у Фейсбуку, має у друзях лише одного Олександра Юрченка з родиною. Це колишній колега Беззубенка по СБУ, його односельчанин і, як повідомляють наші джерела, дядько. Збігів таки забагато. А тепер переходимо до важливого. Системно важливого. Пару років тому у дружини пана Беззубенка з'являється група юридичних компаній. Я одразу підкреслю, що вся нерухомість в родині з'явилась раніше, тому цей бізнес жодним чином її появу не пояснює, але він пояснює дещо інше. Увага! Зараз глибоко оціночне судження. В якийсь момент в одного співробітника СБУ виникла думка, що стосунки з підконтрольним йому ринком треба вже якось систематизувати. Може, тому що готівка вже не влазила в тумбочку. І тоді у родині з'явились юридичні фірми, які консультують той бізнес, який СБУшник контролює на службі. І все одразу пристойно виглядає. Ну, на перший погляд. Дивимось цю історію. Співробітникам СБУ закон забороняє займатися бізнесом, тому що це люди, уповноважені на виконання функцій держави. І у випадку, якщо інтереси держави перетнуться з інтересами їхнього бізнесу, немає гарантії, що переважить. Юристи пояснюють, хоча правоохоронцям заборонено управляти бізнесом, закон не забороняє їхнім родичам бізнесом володіти. І ось тут починаються маніпуляції, бо піди ще доведи, хто тим бізнесом насправді керує. Дуже поширена історія, коли фактично формально, верніше, веде там бізнес дружина, або фактично його веде, але цей бізнес постійно і не постійно, а часто там функціонує фактично за рахунок службової там діяльності посадовця. Якщо у посадовця є приватний інтерес у сфері його службових повноважень, це потенційний конфлікт інтересів. А якщо потенційний переросте у реальний, тобто дії посадовця впливатимуть на прибутки родинного бізнесу, може дійти і до криміналу. Якщо це працює на систематичній основі і, власне, є цьому докази, то тут можна говорити і про певні злочинні схеми. З 2016 року дружина Беззубенка починає обростати фірмами. Спочатку Юлія стає співвласницею компанії Unilex Group. Наступного року отримує частку в «Статус М», потім у «Консільєрі», а потім заходить ще й у фірму Legal Control. Усі компанії юридичні і усі непублічні. У жодної з них немає сайту, у трьох навіть телефону. Їх неможливо знайти, якщо просто шукати адвоката. До цих адвокатів клієнтів треба привести за руку.
Ми проглянули судовий реєстр і виявилося, що багато клієнтів фірм Беззубенко зі сфери фарми. Тобто її клієнти зі сфери, котру має контролювати, а за потреби і розслідувати її ж чоловік. Зокрема, юристи Беззубенко представляють інтереси цілої групи фармкомпаній, пов'язаних із великими гравцями фармринку – родиною Фісталів. Частина з них жваво ходить на державні фармтендери і є великими імпортерами фарми. Це і є той самий потенційний конфлікт інтересів, кажуть юристи. Її чоловік володіє величезним обсягом інформації з приводу діяльності цих компаній, з приводу того, які заходи щодо них здійснює служба, з приводу конкретних контррозвідувальних справ. Від цієї інформації може залежати і прибуток цієї компанії, так, яка юридично надає послуги фармацевтичним компаніям, тобто вона може їм зливати цю інформацію. А тепер давайте перейдемо від гіпотетичного конфлікту інтересів до цілком реального кейсу. Є в реєстрі одне кримінальне провадження, в котрому юристи дружини СБУшника захищали фірму від розслідування СБУ. Розслідування стосувалося закупівель Фондом соцзахисту інвалідних візків. Купували їх у компанії Forward Ortho. Слідство встановило, що фірма імпортувала візки через фіктивні договори із підконтрольною польською компанією. Спочатку на кордоні вартість товару занижували, щоб мінімізувати митні платежі, а потім навпаки завищували, коли продавали фонду, тобто мутили двічі. Йшлося про можливе розкрадання 150 мільйонів бюджетних гривень, котрі зливалися на рахунки спеціально під цю аферу оформлених ФОПів. Усі докази у цій справі збирало СБУ. Не економічна контррозвідка Беззубенка, а їхні колеги. Головне управління по боротьбі з корупцією, так званий відділ К. Саме на основі зібраної кашниками інформації суд арештував рахунки різних ФОПів на величеньку суму. По судах ми нарахували майже 28 мільйонів гривень. Але потім до суду прийшли юристи Беззубенко з аргументами «гроші на рахунках – це не річ, а значить не речовий доказ» і арешти познімали. Тобто що ми маємо? Ми маємо роздвоєння особистості у СБУ. Одні СБУшники збирають величезну доказову базу, завдяки котрій арештовують рахунки. А потім приходить дружина іншого СБУшника і пачкою ці арешти знімає. Потім це провадження взагалі закриють, нібито за відсутністю складу злочину. Хоча ось же він, весь цей склад, дотошно виписаний в десятках судових ухвал, включно з усіма деталями НСРД. Ситуація виглядає уже не тільки як конфлікт інтересів, а як конфлікт здорового глузду з маразмом. Юристи кажуть, міг бути реальний конфлікт підрозділів СБУ, а могла бути і банальна схема заробітку. Одні знаходять схему, виявляють, і так її фіксують, арештовують рахунки, інші бачать це і пропонують свої послуги з вирішення цих питань. Тому що, маючи зв'язки в тій же службі, маючи доступ до інформації і так далі, і маючи певний рівень впливу, можуть ці питання вирішувати. Вершиною нахабства Беззубенко у фармацевтичній сфері можна назвати втручання у діалізні війни. Історія, з котрої ми починали. Нагадаємо, за словами власника компанії «Діавіта» Сергія Ледіна, після того, як він відмовився платити відкат Беззубенку, його фірму почала давити кримінальними провадженнями саме економічна контррозвідка цього ж Беззубенка. ГУКЗ засипало листами регіональні облздрави, які закуповували препарати у «Діавіти» без конкурсу. Медична практика однозначна. Ліки для діалізу не можна змінювати. Пацієнта туди-сюди на різні препарати різних виробників не переводять. Попри це, контррозвідка вимагала провести конкурс. А по суті, претендент до участі був один – компанія «Лінк Медетал». Другий за розміром постачальник діалізних ліків після «Діавіти». Теж імпортер, але іншого препарату, від іншого виробника. Доки ГУКЗ, де працював Беззубенко, розслідує діяльність одного дилера, прямо офіційно заявляючи, що треба ламати його перевагу на ринку, юрист родинної фірми цього ж Беззубенка отримує від другого дилера «Лінк Медеталу» довіреність. І відкриває другий фронт – оскарження закупівель у антимонопольному комітеті. Цей юрист представлятиме «Лінк» у судах проти АМКУ, який відмовлявся задовольняти скарги дилера. Тобто, однією рукою у Беззубенка тиснуть на компанію, іншою підтримують її конкурента. От тільки участь у таких війнах фармдилерів взагалі не входить до переліку обов'язків СБУ. Хоча вимагати відкати теж не входить. Так чи інакше, постає цілком логічне питання. А чи це точно бізнес дружини Беззубенка, до якого сам СБУшник не має стосунку?
Давайте поглянемо, як проходить день Юлії Беззубенко. Вона відвозить старшу дитину у школу і повертається додому, де має ще чекати молодша. А ось день Миколи Беззубенка. Машина у кадрі не його. Вона належить Миколі Щируку, другому співвласнику юридичних компаній дружини СБУшника. Але їздить на ній чомусь Беззубенко. Лише пізно увечері він повертає її чоловіку, дуже схожому саме на Щирука. Вочевидь, із партнером дружини у Беззубенка теплі стосунки. Із Юлією Беззубенко поговорити, як ви пам'ятаєте, нам не вдалося. Вона просто кинула слухавку. Про Миколу Беззубенка. Тоді ми знайшли її бізнес-партнера Щирука. На питання, як Юлія Беззубенко прийшла у юридичний бізнес, він, як і справжній юрист, викрутився у формулюваннях. Вона купила корпоративні права у іншого засновника, який їх відчужував. А от щодо Миколи Беззубенка уже засипався. Спочатку він заявив, що добре його знає. Він є клієнтом, я взагалі є його адвокатом. Повірте мені, я собі можу вибирати за людину, яку я надаю юридичні послуги. Вона мені повинна бути симпатична, і дійсно ми маємо перебувати в гарних відносинах. Але на питання про конфлікт інтересів через фарму і гукзе симпатія зникає, а язик починає заплітатися. Мені про це невідомо, що він очолює. Повірте мені, адміністративні посади його взагалі не цікаві. І саме у перше управління, якесь є управління в цьому не треба. Дякую вам. Мені треба. Але звучить це максимально непереконливо. Бачте, машинами чоловіки мінялися прямо під управлінням Беззубенка. Ми дуже намагалися детально і предметно поговорити із самим Миколою Беззубенком. Але розмовляти з нами бодай трохи більше, аніж на бігу, СБУшник не захотів. Ви подавали своєму начальству заяву про те, що у вас конфлікт інтересів через те, що юристи вашої дружини обслуговують фармацевтичні фірми. Леся, я вас дуже поважаю, але відповідати я не буду. Якщо у правоохоронця є конфлікт інтересів, він зобов'язаний про нього повідомити Національне агентство з запобігання корупції і, власне, безпосереднє начальство. А далі процедура проста. Якщо конфлікт ситуативний, його мають усунути просто від конкретної справи. Якщо постійний – перевести на іншу посаду. А якщо відмовиться переходити – звільнити. Чи повідомляв їх Беззубенко про можливий конфлікт інтересів? СБУ у відповідь на наш запит відписало: інформація щодо конфлікту інтересів у посадової особи, тобто Беззубенка, про якого ми запитували, відсутня. НАЗК прислало аналогічну відповідь – не звертався. А значить, ні тих, ні других не повідомляв. Але є проблема. Довести, що саме посадовець керує бізнесом, що він приймає реальні рішення на користь клієнтів і всупереч інтересам держави, в цілому можливо лише у рамках оперативно-розшукових заходів і слідчих дій, від котрих СБУшники історично мають імунітет. Служба безпеки сьогодні має монополію на зняття інформації з каналів зв'язку. Простою мовою прослушку. Реалізувати це можна лише силами Служби безпеки, в розпорядженні якої знаходиться відповідне обладнання. Зловити на гарячому і зафіксувати злочинну діяльність працівників СБУ можна лише в тому випадку, коли служба сама готова їх здати. Чи готове нове керівництво СБУ здати правоохоронним органам свого елітного бійця Беззубенка? Поки що бачимо лише, як воно його заохочує. Лише за цей рік звання полковника, посада начальника управління і службова квартира у найпонтовішому домі столиці. За невідомі широкому загалу заслуги і всупереч тепер уже відомим широкому загалу проблемам. Уявляю зараз пана Сімочка, який дивиться це розслідування про свого колишнього підлеглого і думає про свого підлеглого дуже погано, тому що підраховує, скільки ж йому не донесли. А що ви думаєте про такого службовця, можете писати в коментарях під цим відео на нашому YouTube-каналі. І серед коментаторів ми вже традиційно розіграємо ось такий приз. А на сьогодні все. Ми побачимось за тиждень в останньому випуску «Наших грошей» в цьому році. Він буде підсумковий і дуже веселий. А далі новий рік, нові розслідування. Все, до зустрічі.